У Франції оновили правила дорожнього руху. Реформа стосується швидкісного режиму, покарання за водіння в нетверезому стані та користування телефоном за кермом. Більше про це знає Анастасія Лебега. У водія, якого помітили з телефоном у руці за кермом, відтепер поліцейські можуть забрати права. Раніше таке карали штрафом 135 євро та викресленням 3 балів у посвідченні водія. Для конфіскації необхідно було викреслити 12. Наприклад, коли водій забув увімкнути вказівник повороту, бо тримав у руках телефон. Цього досить, щоб відібрати права. Я щодня їжджу на велосипеді і часто бачу, як люди листуються за кермом. Це небезпечно для нас. Також суворіше каратимуть за вживання алкоголю чи наркотиків перед водінням авто. За словами прем'єра Франції, алкоголь – друга причина смертності на дорогах після перевищення швидкості. Я підтримую такий захід, бо думаю, що це важливо. 80 кілометрів за годину замість 90. З такою максимальною швидкістю, починаючи з 1 липня, можна їздити французькими другорядними дорогами. Їх протяжність у Франції близько 400 тисяч кілометрів. Нововведення не зачепить деякі траси, на яких аварії трапляються рідко. За словами прем'єра Франції, це дасть можливість зберегти близько 400 життів за рік. За даними ж Національної служби спостереження за безпекою дорожнього руху, фактично середня швидкість і так ледь перевищує 80 км за годину. Це пов'язано із заторами та станом дорожнього покриття. Зменшення з 90 до 80, не знаю, чи це щось змінить. Така ж максимальна швидкість уже встановлена для 6 країн ЄС, зокрема для Данії, Фінляндії та Нідерландів. Вони в останній десятці рейтингу смертності внаслідок аварій серед 28 країн-членів Європейського Союзу. Франція на 12-му місці з кінця. Щороку тут в аваріях гинуть близько 3,5 тисяч людей. Зазнають травм 72 тисячі. Майже кожен третій з них стає інвалідом. Анастасія Лебега, новини на Першому.